квітами та лампадками, похиливши голови, біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України на площі Народній поблизу ректорату УЖНУ зібралися небайдужі закарпатці. Серед них багато молоді, адже саме вони вже історично рушійна сила революційних змін в Україні. Разом із нашими студентами нашого факультету зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які боролися за гідність та свободу України не протягом лише цих 10 років, а й всіх інших десятиліть і століть. Тому що, як бачимо, зараз це дуже впливає на наше життя, як і студентське, так і в загальному. Ворог завжди на нас чатує. Ми також є гідними і достойними громадянами своєї землі і також на своєму фронті будемо боротися за свободу і гідність нашої неньки України. Сьогоднішній день символізує те, що наші українці сильні, сильні духом, сильні морально, і вони ніколи не готові здаватися і стояти за свої права, за свої свободи, за свої бажання завжди до кінця. Ми це показали тоді в 2013 році, і так кожен рік, день у день доводимо, що насправді так є завжди. Завжди і буде тільки так. У День гідності та свободи хвилиною мовчання вшанували подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежну Україну і право на європейське майбутнє. На жаль, в період військових дій ми лише починаємо розуміти ціну гідності і свободи, того, що в мирному житті ми це сприймаємо як належне, як саме собою розуміючися і не заглиблюючись в смисл цього вислову. Гідність – це наша повага, це наше життя, це майбутнє наших дітей. Хочемо, щоб поважали не лише ми самі себе, але і наші сусіди, і міжнародна спільнота розуміла, що Україна – це не ототожнюється з країнами бувшого Радянського Союзу. Україна – це Україна, і кольори нашого прапору, вони нам важливі, нам цінні. Наш Майдан, він живе і досі в наших серцях. За бажання жити у вільній державі високу ціну заплатили українці. І зараз Україна втрачає найкращих синів та дочок, відстоюючи свою свободу і незалежність. Чуваю, багато, бо сам брав участь в двох майданах, був учасником безпосередньо. Навіть згадалося, як тут був міліцією затриманий колись у 2004 році, коли Янукович виступав, зібрав тут за себе студентів, їх зібрали примусово, і один із них був я. Я у протест витяг плакат такий великий, написав на ньому Ющенко і одразу був затриманий. А потім інший майдан уже брав участь теж, тому особисто для мене це дуже велике болюче свято. Не тільки у День гідності та свободи, а завжди варто пам'ятати і шанувати ціну незалежності України. На майданах ми стояли не за гроші і не за валянки калоші, а виборювали честь і волю, щоб народ мав гідну долю. Вогонь Майдану не погас, він живе у серці в нас. І душу, і тіло зігріва, як мати рідне немовля. Бо не дарма ми там стояли, ми кайдани розірвали. І допоки отот вогонь живе, воля і правда не помре. Слава Україні!